багато речей. Щоб добрі наміри мали тільки добрі наслідки і щоб Бердичів менше світився у всеукраїнських ЗМІ через чергову надзвичайну подію, викликану діяльністю благодійників. Такою була мета нещодавнього розширеного засідання, яке відбулось у міськвиконкомі. На нього запросили представників громадських, благодійних, релігійних організацій, а також керівників комунальних підприємств, закладів та установ. Запрошеним розповідали, як надавати і приймати благодійну допомогу так, щоб це не призводило до небажаних наслідків. А для цього, на думку доповідачів, треба дотримуватись вимог законодавства. Взяти для прикладу бажаючих приєднатися до проведення загальноміських заходів. Вони ретельно плануються, при цьому визначається відповідальна особа за кожен напрямок роботи. Коли проводиться загальноміський захід, чи масштабний, чи менш масштабний, і ні з того, ні з цього з'являється якийсь новий учасник цього заходу із самими благими намірами. Вчить морозиво продати і роздати це морозиво діткам. І кажуть, а як ви можете заборонити, щоб ми роздали діткам там морозиво, або роздати якісь там інші солодощі чи таке інше. Можемо і повинні це зробити, тому що для того, щоб брати участь у цих заходах, потрібно мати всі ці відповідні погодження. Зупинився Іван Демус і на питанні оздоровлення дітей. Державні та комунальні оздоровчі заклади ретельно перевіряють відповідні служби. А от в якому стані табори, організовані для дітей громадськими та релігійними організаціями, ніхто не знає. Міський голова наголосив і на необхідності контролю за перевезеннями дітей. Я хотів би, щоб звернули всі увагу, в яких автобусах, з якими водіями, в якому режимі і так далі. Це все здійснюється. Я думаю, що тут не зовсім все благополучно, і на це треба звернути особливу увагу. По перевезенні дітей тут жорсткі заходи повинні вживатися стосовно і дотримуватися законодавства. Ті, хто цього не робить, потрібно вживати рішучі заходи від тих органів, які це повинні робити. Завдяки співпраці з релігійними та громадськими організаціями вдається вирішувати чимало питань, зазначили на зустрічі. Але допомагаючи, меценати не повинні порушувати норм закону. Зокрема, у разі збору благодійних пожертв слід мати нотаріально завірену довіреність, де зазначено мету і терміни збору коштів. Маємо неодноразові звернення від керівників громадських організацій, в кращому випадку. А часто приходять просто громадяни, які теж, в принципі, на це мають право і висловлюють своє бажання збирати кошти, там, скажімо, на той чи інший прилад, чи то якесь обладнання, чи на якийсь подарунок, там, в інтернатну установу, в медичний заклад і так далі. Значить, і коли людям пояснюєш, що є відповідно визначена чинним законодавством процедура, починають дещо нервуватися і з нерозумінням, тому що людина пояснює, що я ж прихожу з найкращими побажаннями, а тут ви мені ставите цілий ряд перешкод. Доволі часто міська влада дізнається про те, що якійсь організації хтось надав гуманітарну допомогу із повідомлень ЗМІ, зазначили посадовці. Але якщо раптом виникне надзвичайна ситуація, першою, із кого спитають, буде саме влада. Тому посадовці закликали благодійників заздалегідь повідомляти про свої наміри. Це стосується і установ та їхніх керівників, які цю допомогу прийматимуть. І в обов'язковому порядку треба цікавитись документами, що підтверджують якість продукції. Ми знаємо, що це надзвичайно непроста процедура знайти гуманітарну допомогу, отримати її, розтаможити, передати. І крім того, що ви займаєтеся цією благородною справою, берете на себе надзвичайно велику відповідальність. Передаючи гуманітарну допомогу в іншій організації, виникає дуже багато питань. Як довго вона зберігалась? Можливо, вона була отримана як гуманітарна допомога якісна, а в неналежне було зберігання, потім вона стала неякісною. Я думаю, що обов'язково при цьому повинна бути інструкція щодо використання, щодо терміну зберігання. І покладається відповідальність як на отримувачів, і як на тих, хто отримує гуманітарну допомогу.
Також Василь Толочко закцентував увагу на дитячих та спортивних майданчиках. Це об'єкти підвищеної небезпеки, бо навіть якщо самі в ідеальному стані, то з роками експлуатації можуть нести загрозу. Тільки відповідальність, активна життєва позиція та сумлінне виконання посадових і людських обов'язків – от що, вважає міський голова, допоможе уникнути непередбачуваних ситуацій у Бердичеві.